виконанням національного гімну учасниця цьогорічного Євробачення Гайтана відкриває форум прихильників партії Наталії Королевської. Зібравши всіх своїх активістів та лідерів, Україна вперед оголосила про похід на парламентські вибори з відкритими списками та прозорим механізмом їх формування. Очолити список обіцяє сама Королевська, а формувати команду буде шляхом народного відбору. Ми відкриємо партійний список. Ми спросимо людей, кому вони довіряють, кого люди сьогодні видят представителями своей власти. За кого проголосуют люди открытым голосованием, кому они доверят, те и войдут в партийный список, народный партийный список нашей партии. Зараз в лавах партії майже 80 тисяч українських громадян. Кажуть, кількість їх прихильників швидко зростає. У тому числі і завдяки тим, хто перейшов з інших опозиційних сил. І тільки за останній місяць 10 тисяч осіб заповнили анкети на вступ в партію, а 50 тисяч забажали стати волонтерами. Прибічників нашої партії, прихильників нашого лідера з кожним днем стає все більше. Все більше людей повторює разом із нами «Україна вперед!». Наразі їх головна мета – привести у велику політику громадських лідерів, кажуть у партії. А як прийдуть до парламенту, обіцяють тотальний контроль над владою та нову економічну програму. Анна Черемнова, агентство телевидения «Новости».